Ви дивитесь інформаційний випуск новин. В студії працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхимук, народилося 6 дітей. Одна дівчинка та 5 хлопчиків. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 550 грамів, найменша – 2 кілограми 490 грам. Два водія з ознаками алкогольного сп'яніння не виявили правоохоронці на автодорозі Житомир-Чернівці. Та жодного водія з ознаками алкогольного сп'яніння не виявили у Хмельницькому в ніч проти 31 жовтня. Про це повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікітенко. Патрульні зафіксували 35 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 62 виклика. Давидковецька Хмельницька районна музична школа може стати Чорноострівською філією. Про це повідомив заступник голови Хмельницької районної ради Максим Ізбінський. За його словами, про закриття закладу мова не йде. Нагадаю, 29 жовтня батьки, учні та педагоги Хмельницької районної музичної школи вийшли до стін обласної ради з вимогою не ліквідувати школу. Фінансування до 1 січня поки що повністю передбачене. І районна рада звернулася вже до Чорноострівської музичної школи і до міської Хмельницької музичної школи, щоб вони на базі Давидковецької школи відкрили філію і навчання здійснювалося в повному обсязі і в такому режимі, як воно є на сьогодні. Тобто викладачі приїжджали до дітей в Давидківці, в школі проводили їм всі необхідні заняття. Мова про гуртки взагалі не йдеться. Ми хочемо, щоб діти навчалися в музичній школі і після закінчення навчання вони отримували документ, атестат, що вони навчалися в спеціалізованому навчальному закладі і отримали там базовий рівень знань. Наразі це всі новини на цю хвилину. Дивіться більше о 8-й годині, а я передаю слово своїм колегам. Твій ранок триває. Приємного перегляду.